Вакцинувався сам та іншим радів. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов вдарив по ковіду власним прикладом. Він публічно під об'єктивами десятків телекамер сьогодні йому ввели першу дозу індійської вакцини Covishield. На кшталт, як це робили президенти Туреччини, Ізраїлю та США. Юлія Жешко бачила все на власні очі. Я буду першою людиною, потім буде Володимир Олександрович. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов під об'єктивами десятків телекамер пішов на амбразуру національної імунізації. Він перший з перших осіб держави отримує дозу вакцини від COVID. А можна цю? По-моєму, краще, ніж до вакцинації. Вакцина індійська – Covishield. За нею Степанов персонально їздив до Індії і віз до України під особистим контролем. І тепер, щоб популяризувати щеплення, наважився на укол попри наявні антитіла. Степанов перехворів на коронавірус іще 3 місяці тому. Абсолютно все гарно, все класно. Точно вакцинуйтеся, бо вакцинація – це захист від такої смертельної небезпечної хвороби. Та поки міністр Степанов просував вакцинацію в маси, у стінах парламенту розгорілася справжня дискусія. Міністра щосили критикували за наднизькі темпи вакцинації. А ситуація в Україні виглядає, як на мене, дуже загрозливою. І давайте називати речі своїми іменами, тому що мізерні темпи вакцинації, яка розпочалася зі значним запізненням, не зупинить третю хвилю пандемії, якщо ми не вдаємося до якихось змін. Так знаєте, скільки вакцин було зроблено в Івано-Франківській області? 40. 40 вакцин за тиждень. Київ, знову ж таки, офіційні дані, за 3 доби 30 вакцин. Багатомільйонна столиця України. Друзі, з вакцинацією проблема. Пробачте, коли у нас в Олександрівській лікарні лише 2 лікаря з 24 погоджуються на вакцинацію, це провал в першу чергу комунікації. І поки інші країни звітують про десятки тисяч щеплень на день, кажуть депутати, український МОЗ радіє сотні на добу. Тож чекають Степанова під куполом у п'ятницю зі звітом. Є суперечливі різні інформації, та сама омріяна вакцина тепер змушена знищуватись, тому що вона не встигають її до людей застосовувати. Це таке питання дуже психологічно важливе. Та міністр спрацював на випередження і вже знає, що робити з надлишком вакцини. У зв'язку з тим, що в одному флаконі 10 доз, тому зрозуміло, що кількість людей повинна бути кратна 10. Але це життя, хтось не прийшов, у когось там сталися якісь обставини. Ми внесли зміни, що якщо є в нас такий надлишок, який не використаний, щоб могли вакцинуватися, в тому числі і громадські діячі, і публічні особи, для того, щоб, знову ж таки, збільшити популяризацію вакцинальної кампанії. Від сьогодні записатися на вакцинацію зможе кожен. Стати в чергу можна через застосунок Дії або зателефонувавши на гарячу лінію профільного міністерства. Далі, якщо вакцина є в наявності, медики повідомлять і призначать час щеплення. Юлія Жешко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер.